Uvaha! Звернення Тернопільської обласної державної адміністрації. Громадяни, повітряна тривога, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, воду, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води і вийдіть на вулицю. Попередьте сусідів, допоможіть людям похилого віку та хворим. Якнайшвидше дістаньтеся захисної споруди. Або заховайтеся на місцевості, дотримуйтеся порядку, зберігайте спокій. За будь-яких обставин не піддавайтеся паніці, будьте уважні до наступних повідомлень Тернопільської обласної державної адміністрації та місцевих органів виконавчої влади. Увага!